Церква Стрітення Господнього в Черепині розташована неподалік Львова, але ще досі про неї мало відомо, навіть львів'янам, не кажучи вже про широке коло туристів України. Через те, що вона не входить в популярні туристичні шляхи. А поза тим, це настільки цікавий об'єкт, який потребує збереження, дослідження і популяризації серед не тільки фахівців, а й серед широкого кола громадськості. Село Черепин має давню історію, яка офіційно розпочинається від першої письмової згадки. Ця згадка знаходиться на документах останньої третини XIV століття. Це є грамота про передачу в довгову заставу села Черепин власником його Михайлом Івановичем сусідньому селі Давидів Осташкові Григоровичу. Застава становила 19 карбованців. Пошуки інформації про те, коли була побудована церква в Черепині, проводилися переважно серед церковної документації 17 століття. На основі аналізу документів ми бачимо, що церква в Черепині з'явилася між 1690 і 1700 роками. А це підтверджують також і пам'ятки матеріальної культури. У дзвіниці, яка була побудована в 1754 році, до наших днів дійшло два дзвони, на яких розташовані дати – 1690 рік і 1692 рік. Унікальний документ вів до наукового обігу Володимир Войцик, в якому міститься контракт про побудову церкви в селі Черепина, і який датується 1757 роком. Укладений цей контракт був за дозволом вікарія монастиря Найсвятішого тіла Христового отців домініканців у Львові, львівського галицько-кам'янецького єпископа Лева Шептицького. І пан Яків Гавендович уклав договір про побудову церкви з теслями Яковом і Антоном Дроздовичами. Вартість будівництва храму становила 500 злотих. В цьому контракті дуже детально описано все, що повинно бути в церкві, її зовнішній вигляд, її внутрішній вигляд, яке дерево було привезене, звідки, які роботи повинні були виконувати селяни, як вони повинні були допомагати майстрам-теслям. Такі документи є надзвичайно унікальні, і це ми маємо дуже такий чіткий сигнал, коли була побудована ця церква, яка стоїть зараз в Черепині. В архівних документах збереглася візитація 1765 року, в якій фіксуються дуже короткі дані про іконостас в Черепинській церкві. Зокрема, про те, що замовлений де Ісус за контрактом, вартість виготовлення якого буде коштувати 500 золотих, а також, що в храмі є 4 ікони на дереві. Можемо тільки здогадуватися, що де Ісус таки приїхав в церкву Черепинську і зайняв своє місце в іконостасі. Після війни в 60-х роках церква була закрита. Але час від часу приїжджав священик з Давидова, це була як основна парафія, вже за православ'я. І відбувалося тут богослуження, напевно, на великі свята, такі як Різдво чи Великдень, по потребі. В кінці 80-х роках церква відкрилася, в 89-му десь так приблизно. Може, ще не повноцінно, але десь так вона вже наповнилася людьми. Потім парафія розкололася на дві частини – греко-католиків і православної громади. І постало питання збереження цього храму, власне, як пам'ятки, яка була занедбана. Мусимо розуміти, що це і дерево, і воно потребує певного догляду, бо є природні моменти.
От воно старіє, гниє, мох, лишає, затримується листя. І для збереження, так люди собі думали, напевне, обили її бляхою, що й спричинили до більшої руйнації, бо дерево не дихало. І в 2000-х роках, 5-7, йшлося питання про те, щоб робити певні реставрації вже на державному рівні, національному рівні. Були залучені фахівці, спеціальні реставраційні бригади. Найперше, що зняли цю бляху, очевидно, церква постала в дуже неприємному стані. Зробили купол, стіни, гонта, такі основні аварійні роботи, реставраційні. Парафія не зупинялася на тому. От, вона знала, що має потреби і з підлогою, і з подвір'ям, і з відведенням води. І церкву потрібно було підносити, бо вона осіла просто, піднімати її фундаменти. І вже коли стала ця можливість, і були зроблені реставраційні проєктні роботи, то в 2008 році ми приступили приблизно, поетапно, приступили до тих ремонтних робіт. І зараз проводимо цей проєкт по відновленню, дослідженню іконостасу. Це найосновніше наше багатство, бо, власне, заходивши до храму, весь цей погляд в першу чергу падає на іконостас. Іконостас у Черепині, хоча сама церква малесенька, але іконостас у ній займає досить помітне місце в історії українського мистецтва, оскільки він стоїть на межі, коли вже одна мистецька епоха 18 століття, барокова епоха, завершувалася, а інша починалася. Починалася епоха стилю рококо. В різьбі цього іконостасу, в його структурі помітні риси як одного, так і другого. Особливо яскраво тут видно барокову зміну у динаміці конструктивної побудови іконостасу. В цьому іконостасі серединна лінія підкреслена ступінчастим піднесенням празничкового ряду над царськими вратами, підкреслена згущеним і піднесеним до центрального прясла розташуванням верхнього аттикового пророчого ярусу та іншими деталями. Також для бароко було властиве поєднання різних форм в одну єдину цілість. І тут ми маємо різні форми іконних щитів, вірніше, іконного обрамлення. Це і прямокутне, і восьмикутне, і обрамлення, в якому з прямокутного виростає півколовий виступ, як на крайніх бічних намісних іконах. І також картуші, які ми спостерігаємо у верхньому пророчому ярусі. Цей іконостас є в традиціях 18 століття. Має 5 ярусів. Складається з намісного ярусу, так, з ярусу предел, святкового чину, апостольського чину і пророків. Створений на основі іконографії 17 століття. Так, збережена вся іконографія нам відома в 17 столітті. Але в цьому іконостасі вже є новинки. Це були спеціальні свята і сюжети. Тут є така рідкісна ікона, як над царськими вратами іконографія непорочного зачаття Богородиці. Ця іконографія була започаткована ще в гравюрах в кінці 17 століття. І в перший раз ми її бачимо в іконографії Вощатинського монастиря, так, автора Йоба Кунзелевича. Щодо нововведення в цьому іконостасі, тут бокові ікони, намісні ікони з зображенням Святого Миколая і храмовою іконою, створені як місцеві вівтарі.
Це такі виступи, так, під іконою, ніби для додаткових престолів. Це була така новинка, затверджена Замойським собором, що не можна було робити однієї відправи на одному іконостасі. І це були створені так само місце для тих нових відправ. Дуже тут багато богородичних ікон. Наприклад, тут в ярусі предел є такі зображення, як коронування Марії її батьками. Це така рідкісна іконографія, для нас невідома. Так само під намісною іконою Христа ми бачимо зустріч Марії і Єлизавети. Це так само іконографія, яка вже була в 18 столітті. Так, в 17 столітті вже цієї іконографії ми не зустрічали в іконостасному мистецтві. І тут ще така є цікавинка, що є зображення монахів святого Антонія і Феодосія Печерських на одвірках деяконських дверей. Такі зображення нам відомі, які пов'язуються з монастирською традицією. Ця іконографія, наприклад, в 17 столітті розміщалася в предельних ярусах, а тут ми вже зустрічаємо на одвірках деяконських дверей. І ми можемо сказати, що цей іконостас є тим унікальний, що він поєднав і давні традиції, і нововведення, які вже були впроваджені в 18 столітті. В процесі реставраційних робіт ми далі зможемо проводити мистецтвознавчі дослідження, які нам відкриють глибинні форми тих сюжетів, які ми зараз не можемо побачити під локальним замалюванням. Ми зараз на початковій стадії дослідження працюємо на даний час з 3D-моделлю іконостаса. Так як нам потрібно було виконати обміри різьби, то тут ми виконували такий метод, як 3D-сканування. І також ми виконували цю 3D-модель методом фотограметричним. 3D-сканування дає можливість в парі з фотограметричним методом досить детально припрацювати різьбу. Тобто в нас в більшості випадків креслення на пам'ятку чи на деталі інтер'єру пам'ятки, вони йдуть в масштабі 50-му, то тут з іконостасом ми працюємо, це масштаби 5, 10, 20. Тобто це досить дрібні масштаби і ручний обмір не завжди дає таку точність в таких масштабах. 3D-сканування досить добре дає деталь з чіткістю до 2-5 мм. Тобто ми можемо відчитати пластику, різьбу іконостасу. І це дає змогу більш детально припрацювати і втирати по об'єкту. Тобто ми зразу при виконанні креслень, обмірів, ми бачимо, де є втирати різьби, де є якісь ушкодження, візуальні речі ми зразу можемо помітити в процесі виконання. Зрозуміло, після того, як ми виконаємо основу, то вже більш детальні дослідження мистецтвознавцями і реставраторами іконопису, тобто вони вже будуть проводитися на місці і на в цих масштабах в 5-10 будуть наноситись на картограми. І після цього буде все це оцифровано і подано вже проєктну документацію. В результаті нашого дослідження в селі Черепин у церкві Стрітення Господнього нами було виявлено 10 видів пліснявих грибів різного ступеню шкодочинності, а також колонії бактерій. Ці гриби належать до різних родів і володіють різною ферментативною активністю, яка властиво і руйнує художній шар твору.
над об'єктом проведено ряд науково-практичних досліджень, які включали в себе рентгенографію, де було проявлено на знимках різні нашарування та періоди, які находили один на один або навпаки змінювали композицію рисунку, хоча були повторені та мали мету повторити малярство. Також проведено фізико-хімічні дослідження, які нам показали структуру малярських шарів та нерівномірність їх нанесення. Було проведено стратиграфічні зондажі, які відкрили нам і показали первинний історичний шар. Дані дослідження є підставою для формування програми проведення консерваційно-реставраційних робіт та виготовлення проектно-кошторисної документації. В подальшому є важливим кроком збереження та відновлення автентичного вигляду пам'ятки. Наша робота покликана поглянути на іконостас якнайприскіпливіше і відчитати ці слова, ці послання, які передали предки нам за допомогою візуальних мистецтв. Це своєрідний текст, який ми покликані зберегти і для наших нащадків. Тому що кожна пам'ятка мистецтва, кожна пам'ятка архітектури, вона насамперед відображає свій час створення і відображає думки, погляди, надії тих людей, які її створювали. Ці думки, погляди і надії – це є ґрунт, на якому виростає вже і наше життя, і на якому буде продовжуватися українське мистецтво і надалі. Тому вся команда проекту зобов'язана якнайкраще відчитати оце послання, що залишили нам предки, і зберегти його.